гумові бомби уповільненої дії. Так, екоактивісти кажуть про десятки тонн використаних шин, закопаних на українських подвір'ях. І от в одному із районів столиці комунальники очистили дитячі майданчики від цієї небезпеки і створили нову. Все бачила Лариса Зубенко. Десятки шин чи не на кожному подвір'ї, так виглядає Деснянський район столиці. Покришки викопали і звалили вкупи на дитячих майданчиках кілька днів тому комунальники. Це ж екологічно вредний продукт, скажімо так, ізделія екологічно вредне. Вряд ли воно швидко розложиться, правильно? І це буде, я не знаю, це вообще неподобство. Лучше выкапывать и утилизировать. Да. Потому что она в любом случае, резина, она ж как бы... Загрязняють і природу нашу. Звичні на перший погляд гумові покришки – повільні вбивці для людського організму. У їхньому складі понад 100 шкідливих хімічних речовин, серед яких канцерогени, що викликають рак. А нагріта влітку на сонці шина небезпечна для легенів. Проте викопати і скласти покришки на подвір'ї – навіть не початок вирішення проблеми. Адже як утилізуватимуть відходи, поки що невідомо. Олеся кілька разів намагалася дізнатися про подальшу долю шин, зателефонувавши на гарячу лінію Київської міської державної адміністрації. Її запит зареєстрували, відповіді жінка поки що не отримала. Вони не виділяють шкідливі речовини, якби таке їх використання не зовсім доцільним є. Я ще подумала, що класно, це взялися. І яке ж було моє розчарування, коли з вчорашнього дня я бачу відео та фотографії, де все ж таки опинилися, на якій утилізації ці шини. Це дуже сумно, тому що в цьому взагалі немає ніякого сенсу викопати тут і закопати за 4 кілометри звідси. Інформація про те, що покришки хочуть просто закопати на околиці Києва, з'явилася не з чуток. Місцеві жителі та активісти зафільмували, як сотні шин ескаватором скидають у кар'єр поблизу 6-ї ТЕЦ. Зараз досліджуємо факт захоронення цих покришок, чи вивезли їх. Куди їх вивезли, чи дійсно є контракти з підприємствами, які займаються утилізацією, переробкою, чи їх просто викинули десь в Київській області. На сьогоднішній день відкрита перевірка Державною екологічною інспекцією столичного округу, перевірка Деснянської районної в місті Києві адміністрація. Щоб вивчити всі нормативні документи, хто давав наказ їх збирати, куди направляти і весь ланцюжок дослідити. Поховати покришки на околиці міста означає створити бомбу уповільненої дії. По-перше, таке сміття розкладатиметься майже 150 років, а по-друге, отруїть ґрунт навколо. Єдиним правильним рішенням може бути централізована утилізація покришок на заводі. Їх мають або спалити, або подрібнити. Із шин можна зробити гумове покриття або паливо. Наша редакція надіслала запит до Деснянської РДА, аби дізнатися про подальшу долю шин, якими засмічені місцеві подвір'я. Відповіді ми поки що не отримали. Лариса Зубенко, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер.